Добрий вечір, шановні вчителі, батьки, гості! Ось і прийшов цей радісний і водночас сумний день, день прощання зі школою. Вітаємо всіх вас на нашому святі, воно і смутком радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання, і майбуття прекрасна світла мить. Уже дорослі ваші діти, і повноліття час настав, тож давайте їх покличем, хай же входять у наш зал. Зустрічайте 11 клас та класний керівник Повішко Юлія Іванівна. Доброго вечора, шановні випускники, доброго вечора, вчителі, батьки, всі гості, хто присутній в цій затишній погодній залі. Сьогодні 31 травня 2014 року. Наша школа, школа номер 16, випускає у світ ось таких красивих, розумних, освічених, молодих людей. Для проведення випускного вечора я хочу запросити на сцену класного керівника випускного класу Побіжко Юлію Іванівну. Будь ласка. Урочистий вечір присвячений випуску випускників Кременчуцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 16 оголошую відкритим. Атестат про повну загальну середню освіту я вручаю булці Альоні Олегівні. А також Альона Олегівна нагороджується дипломом за активну участь у суспільно-громадському житті школи та спортивні досягнення. І Альона Олегівна нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні окремих предметів економіки, інформатики, астрономії, естетики, художньої культури, технології, фізичної культури та захисту вітчизни. А саме головне, Альона Олегівна отримує золоту медаль. Аплодисменти! Mm-hmm.
ось наші випускники. 22 випускники випускає сьогодні Кременчуцька загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 16. Під ваші аплодисменти! Під ваші бурні аплодисменти! Як радіють за вас ваші батьки, ваші вчителі, молодці, це повага, молодці, молодці. Сьогодні і ще раз слово вдячності сказати вашим батькам. І особливо я хочу от деяким батькам, можливо не всім, а більш таким активним, які співпрацювали з школою, вручити подяки. Подяки від адміністрації школи, від педагогічного колективу. І так, подякою нагороджується Піскун Людмила Леонідівна за активну участь у суспільно-громадському житті школи та постійну допомогу педагогічному колективу в реалізації навчально-виховного процесу. Аплодисменти! Я хочу вручити подяку від імені педагогічного колективу сім'ї Капінос Олексій Олександрович і Таїсі Григорівні. Я вас прошу. Прошу, прошу. Я також запрошую для вручення подяки Тамик Сергію Анатолійович і Наталія Вікторівна. Я також запрошую на сцену і вітаю подяку Отрізній пані Васильівні. Я думаю, що до моїх таких хвилюючих слів, слів привітань, ви всі приєднуєтесь, правда? Да потому что в школе учатся, а в институте 3-4 парятся, дорогие наши родители. Сидело солнце горячо, а осень шелестела за окном. Вы положили мне руку на плечо, сказали: ну, дружок, давай пойдем. И вот мы в путь отправились с тобой. И вы с тех пор не покидали нас. Учили буквы складывать, считать, писать, цветы растить. На все смотреть и все запоминать. Вы повели нас по дорогам знаний и труда. А сколько пережили мы страданий, чтобы мы учились хорошо всегда. Сокровища знаний, радость открытий. Спасибо за это старшим друзьям, нашим любимым, первым учителям. Я бы я тихо таком могла стать.
щоб у політ вас в небі проводжати, де вільно ви завжди могли б літати, чого бажаєте. Дорогие друзья, Юлия Волынь в этом
своїх батьків. Шукайте доброї слави, любіть, несіть у серці вірність ливодину, на сонячнім крилі в життя летіть, посійте в землю золоту зернину, пучним колоссям людям простіть. Я пишаюся вами, хочу вас всіх обійняти. Юлія Іванівна запрошує всіх-всіх обійняти її. Правда, дорогі друзі, вспомніть, як зовсім маленькими ви їх привели в школу і віддали в руки ніжним, трогательним вчителям, які точно так же безпокоїлися і переживали за них. Я дійсно не зря сказала, вони зв'язані з вами. І Юлія Івановна зв'язана з кожним із них, от той невидимий поповідник. Потягніть Юлію Івановну, пусть не забуває, що ви в школі ждете. Ждете, правда, ребят? А ви потягніть ленту к Юлії Івановні, тому що ви завжди вернетесь в эту школу. Завжди прикоснетесь к ее плечу і розкажете удачі, неудачі. Поднімите вверх. І пусть все буде хорошо в вашій житті. І пусть вона буде такою же радужною і красивою, як ці ленти, як этот мир, як эта радуга. Юлія Івановна, перелізайте, опускайте. Не знаю, может с Юлией Ивановной, может с другим каким-то классным руководителем, учителем. Может быть, даже Алексеем Васильевичем. Как ты его первый раз встретила? Я помню свой первый страшный момент со Славой Владимировной, нашей первой учительницей. Я об этом написала в письме в третьем классе. Что ты? Светлана Владимировна прям машет рукой. Признайся. Але коли ви така гарна і хороша, але коли ви гніваєтеся, мені від страху хочеться залізти під парту. Ось так. Прийшов нестримний час,
ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляє вас. Нехай же вас Господь благословляє. У світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щаслива була. Благословляємо вас хлібом, щоб лихо вас не зачіпало. Благословляємо вас хлібом на вдачу і на добре діло. Жива традиція народу України, зерно пшеничним у дорогу проводжать, і рушником, що вишити червоним, дорогу у майбутнє вистелять. І ті ж діти, світ по рушниках розшитих, нехай дорога вам квітками розквіта. Червоний колір, хай життя лише дарує на щастя, на любов, на долю, на літа. Хай щедрою для вас земля українська буде, вона зуміє всіх дітей своїх зігріть. На радість і на труд ми вас благословляємо. І по правді так, як слід на цій землі живіть. Ви молоді, здорові, духом сильні, і перед вами тисяча доріг. Збудуйте щастя в Україні вільній. Ви ж, мами, дайте їм дорогу оберіг. Шановні мами, розстеляють беріг український рушник. А я запрошую всіх вас, діти, станьте на цей рушник, і хай дорога вам буде легкою. Нас з дітства навсегда.
Аплодисменты. И, конечно же, классный руководитель Юлия Ивановна. Дорогие друзья, я думаю, что нужно предстать нам всем и еще раз поаплодировать стоя этому замечательному классу, этим замечательным ребятам, девчонкам и мальчишкам. И пусть у них все будет хорошо.